інспектують майбутні виборчі дільниці, дозволяють голосувати за українськими паспортами та завозять росіян, аби збільшити кількість голосів. Так готуються окупанти до виборів президента РФ на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Про це розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зокрема, за його словами, в Мелітополі збільшилась кількість поліцейських. Днями ворог завіз на тимчасово окуповану територію Запорізької області нові підрозділи поліцаїв. Їх основна мета, перш за все, охороняти тих колаборантів, хто погодився приймати участь у організації виборчого процесу, а також організовувати ті походи по будинках, де вони будуть начебто збирати голоси для того, щоб хоч якось підвищити явку на цих фейкових виборах. В Бердянську окупанти вже почали відкривати пункти прийому документів для росіян, які перебувають на окупованих територіях України, розповіла начальниця міської військової адміністрації Вікторія Галіціна. За її словами, окупанти також ухвалили рішення про можливість голосування за українськими паспортами. Таку ініціативу росіяни реалізують в рамках проєкту «Мобільний виборець». За нашою інформацією, на сьогодні щонайменше один такий пункт розміщується в Бердянську за адресою вулиця Праці, 47. Починаючи з 17 лютого, росіяни розпочнуть обходити мешканців Бердянська за місцем їх реєстрації і розповідатимуть про можливість участі в так званому воєвиявленні. Як і в попередні рази, під час псевдореферендуму та псевдовиборів окупанти проводитимуть голосування впродовж 3 днів і знову реалізовуватимуть поквартирний обхід. Незважаючи на всі заклики та погрози від окупантів, частина містян все ще не отримала документи російського зразка. Тобто росіяни вдруге офіційно допускатимуть до так званого голосування громадян іншої держави. У селищі Кирилівка окупанти розпочали агітацію у школах. За словами голови селищної ради Івана Малієва, там щодня школярам розповідають про Володимира Путіна, а також наполягають на тому, аби діти нагадували про нього батькам. Настойчиво рекомендують, я б сказав би так. То нам скидували деякі там переписки вчителів, що директорка школи розказує про те, що я настойчиво рекомендую вам чуть ли не кожного дня напоминати і прославляти великого Путіна. Я думаю, що ще такого активної агітації немає, але я розумію, що вона ось-ось почнеться. В Енергодарі ситуація для окупантів не найкраща, каже міський голова Дмитро Орлов. Адже з місцевого населення там залишилось близько 20%. За його словами, через масову відмову від отримання російських паспортів, місцевим теж дозволили голосувати за українськими документами. А представники Росатому можуть віддати свій голос дистанційно. Агітація йде повним ходом, тобто є і формуються певні комісії виборчі і формується певна дистанційна, так скажемо, голосування, як вони там його анонсують. Тобто люди будуть, ну, окупанти з озброєнням будуть ходити по квартирах і будуть вмовляти зробити вибір дистанційно тим, хто не може дійти до дільниць так званих. Є також система так званого дистанційного голосування, тобто люди, які перебувають не за місцем реєстрації, вони можуть віддати свій голос по тому місцю, де вони перебувають або у відрядженні, або ще десь. А от у місті Пологи посиленої агітації не спостерігається, каже міський голова Юрій Коноваленко. За його словами, це може бути пов'язано з тим, що лінія фронту тут значно ближче. В паспортному столі є місце, де вони збирають підписи за висування свого президента, і люди при отриманні паспортів, звичайно, це мають. Більше по місту таких місць, де вони здійснювали діяльність щодо фейкового проведення там агітації чи висування, підготовки до виборів, наші жителі не спостерігають. У школі в місті, ну, є куточок там, де вони кажуть, що начебто це здійснюється, але туди ж людей не пускають. Там перебувають виключно діти, батьки вже туди не пускають. Нагадаємо, за повідомленням Юрія Коноваленка, вибори президента РФ заплановані на березень 2024 року.